Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звуть Олекса Ловкін. В ефірі проект «Інтерв'ю дня». А в гостях у нас сьогодні український письменник та поет Сергій Жадан. Вам, пане Сергію, теж доброго дня. Дякую, що відгукнулись та завітали до нас. Помітив, що ви періодично приїжджаєте до Одеси. Яку ціль преслідуєте цього разу? Відволіктись від повсякдення та разом з одеситами зануритись у гуморину, яка наразі триває у місті, або все ж таки мета якась взагалі інша? Прошу вас. Ну, мета більш приземлена, хоча безперечно, що щоразу, коли в Одесу приїжджаєш, так ніби випадаєш в інший паралельний світ, прекрасний і чудовий, тому що у вас фантастичне місто і люди хороші. Дякуємо. Щиро це говорю, не намагаючись загравати з вашою аудиторією. А приїхав, тому у нас вчора був концерт. У нас, в нашого проєкту, який називається «Лінія Маннергейма». Це я не сказав, ви ще й музикант. Ну, це важко назвати саме музичну діяльність. Скоріше, я беру участь в музичних проєктах. От, власне, як людина, яка пише тексти, і як людина, яка ці тексти потім декламує. Угу. Ось у нас вчора був концерт. Багато людей прийшло? Ну, були люди. Так. Як це прийшло? Та все хорошо. В Одесі дуже тепла, відкрита публіка. А зараз у нас, от дослідно я від вас іду, буде додатковий виступ в Одеському художньому музеї. От як. Ну, от наші колеги сьогодні вже розказували стосовно вашого вчорашнього концерту, вони вражені. О, тож ми вам теж дякуємо. А взагалі, от якщо повернутися до вашої письменницької творчості, про Одесу щось пишете? Чи то у віршах? Або ви знаєте, так, в мене про Одесу є багато чого написано. Серйозно? Серйозно, так. Я навіть, коли приїжджаю в Одесу, тут є якісь літературні вечори, намагаюся так тематично ці вірші підібрати, щоб їх почитати. Я в Одесу регулярно їжу давно і бував тут вже 100 разів, мабуть. Очевидно, що коли ти так часто приїжджаєш до міста, так чи інакше ти про нього щось десь пишеш. Готувався до нашого ефіру та помітив, що каже про вас Вікіпедія. А каже вона про вас от, що майже 4 роки тому ви були активним учасником Євромайдану, та навіть у 2014-му отримали серйозне поранення. Так, це і правда? Ну, серйозне поранення, це так занадто, мабуть, голосно. Ну, були на сутички в Харкові. Так. Отже, Україна вистояла, втім, війна все ще триває. Чи змінюється за цей час країна, на ваш погляд, а разом з нею її сучасна культура? Та змінюється, безперечно. У який бік? Люди змінюються. Ну, важко сказати, який бік. Бік, мабуть, глибшого розуміння себе, глибшого відчуття своєї країни, своєї відповідальності за події, які відбуваються. Мені здається, ми всі дорослішаємо, ми стаємо трішки старшими, та і трішки серйознішими. Мудрішими. Ну, мудрішими, іноді не дуже. Це доволі важкий процес. Процес відмови від такої інфантильності, суспільної інфантильності, внутрішньої інфантильності. Але мені здається, це відбувається. Знаєте, особливо коли приїздиш туди на Донбас, я сам з Донбасу, я сам з Луганщини, туди приїжджаєш і там ці зміни особливо помітні, тому що там справді, ну, у нас доволі специфічний регіон, і це правда, і своїми плюсами, своїми мінусами. І там ці зміни в свідомості людей, поведінці людей, в їхній активності, вони особливо помітні. Часто буваєте на сході? Ну, регулярно, звичайно. Пишете про це? Ну, я про це багато написав. От у мене останній роман, який вийшов минулої осені, називається «Інтернат», він саме про війну. От. Ну і плюс, знаєте, у мене є благодійний фонд. Такий невеличкий. Ми їздимо, допомагаємо школам, садочкам, інтернатам. От працюємо якраз в освітній сфері, в гуманітарній сфері, в культурній сфері. Допомагаємо бібліотекам, допомагаємо палацам культури. Ось наступний понеділок, рівно через понеділок, 9 квітня, робимо великий фестиваль в Авдіївці. Ну, от тема нашого сьогоднішнього ефіру – це розвиток сучасної української культури. Як ви особисто тлумачите це поняття? Розвиток сучасної української. Я це тлумачу як процес, який має місце, та який можна відслідковувати, який можна аналізувати, про який можна говорити ствердно. Тобто це не химера. Дійсно, мені здається, культурний процес надзвичайно цікавий. У нас дуже цікава музична сцена, у нас цікаві зміни на книжковому ринку, в літературі теж такі доволі несподівані і цікаві якісь процеси відбуваються. Ну, все нормально. Якщо говорити все ж таки відверто, у якому стані зараз перебуває наша от сучасна культура, чи можна взагалі говорити про те, що вона перебуває у кризі? І якщо так, то які чинники на це впливають, як внутрішні, так і зовнішні? Та ні, ну яка ж криза? Навпаки, мені здається. Ми виходимо з неї, пік пройшов? Ні, мені здається, що культура, так само, як і вся країна наша, сьогодні перебуває в стані такої, в стані переформатування. А з якого боку в який?
Та важко сказати, це ж ну, це не лінійний процес насправді. Мені здається, взагалі тоді, 14-го року, почалися такі події, які для багатьох з нас змінили, в принципі, все. Що, власне, переформатовується тоді? Переформатовується розуміння самої механіки культурного життя. Як потрібно функціонувати, як потрібно просувати свій продукт, взагалі, як отреагувати на ті події, які відбуваються. Справді відбувається багато цікавих речей і в кіно, і в театрі, і в літературі, і в живописі. Сказати, що це прям якийсь такий от вихід кудись, ну важко, тому що знову ж таки це було б, мабуть, спрощення. Я думаю, що в кожному жанрі мистецтва якісь свої особливості, але справді багато чого цікавого відбувається. Ну, а ви взагалі порівнюєте культури народів? Культури народів порівнюється, теж цікаво, але ми ж з вами, мабуть, говоримо не так про культуру, як про культурний процес, правильно? Так, звісно. Тобто, це ж, ну, скажімо, є опера, а є оперний театр. Добре. Так? І, скажімо, як функціонує Одеський оперний театр, це стосується не так культури, як культурного процесу, культурної політики. І це справді цікаво порівнювати, скажімо, з тим, що відбувається у наших сусідів. Так? Поляків, чехів, угорців. І ясна річ, що є багато речей, які, мабуть, не дуже симпатичні, але разом з тим є багато речей, які справді от свідчать про якісь зміни. Те, що от у нас, скажімо, в Україні минулого року створили інститут книги на зразок польського інституту книжка. Те, що от у нас зараз створюється український інститут на зразок, скажімо, там Гете-інституту чи інших якихось гуманітарних інституцій, які існують фактично ну, в більшості країн світу. Мені здається, це дуже позитивна якась річ. Що не подобається? Що не подобається? Не подобається те, що багато діячів культури, людей, задіяних власне в це культурне життя, далі живуть за якимись радянськими адміністративними стандартами. От вони далі десь знаходяться в стані УРСР і слабко відчувають ці зміни, які справді відбуваються. І фактично культура, культурний процес, от він існує у двох таких, знову ж таки, паралельних реальностях. Да? От є активна культура, це музиканти, письменники, які збирають повні, переповнені зали, і є якісь державні культурні установи, які, от, для яких набагато важливіше скласти звіт, скласти якийсь там графік виконаних робіт, а не те, як це реально, як це діє в реальності. Угу. Ну от взагалі от орієнтованість на культурні зразки країн Заходу, тобто от вестернізація, так? Або європеїзація, до якої закликають сучасні євроінтегратори. Ми рушимо все більше за цими зразками. Чи цілком це для нас позитивне явище? Ну, якщо ми говоримо про, скажімо, західний менеджмент, зокрема культурний, безперечно, це, мені здається, це, вибираючи між неефективним менеджментом і ефективним менеджментом, ну, людина, скоріш за все, вибере ефективний менеджмент, да, тому що це приносить користь. І, мені здається, в західних культурних інституціях справді багато чого можна навчитися. Ну, тому що там це працює, тому що там це ефективно, тому що там це дієво, ну, чого б не повчитися в людей, які досягли успіху. Угу. Ну, а власні зразки ми маємо? Та, звичайно, маємо. Знаєте, от я минулого року в листопаді ми були в Парижі на фестивалі. Фестиваль був присвячений Києву. І приїхали туди письменники, музиканти. От, скажімо, була Оксана Забужко, був Андрій Курков, були Дах Дотерс, були цікаві лекції з приводу мистецтва, з приводу Малевича, зокрема, була цікава музика, приїздив Сильвестров, приїздила Мар'яна Садовська. І ти розумієш, що це фактично ну, це ті зразки культури, які ну, не соромно показати будь-де, які будь-де, от вони будуть сприйматися на найвищому рівні. Ну так і було. Французи були, наскільки я міг помітити, приємно здивовані. Тобто ми можемо все ж таки здивувати? Та, чи як можемо? Та безперечно, у нас все є, у нас все нормально. Просто дуже часто ми не можемо промотувати те, що в нас є. Ми не можемо належним чином презентувати самі себе. А з чим це пов'язано? Це пов'язано, зокрема, з неякісним, неефективним менеджментом. Це, якщо все спрощувати. Хто цим повинен займатися? Цим повинні займатися відповідні структури. Державні.
Державні, зокрема. Тобто, скажімо, дивіться, от я згадав Одеський художній музей, це, наскільки я розумію, державна структура. Та? Ну, очевидно, що за політику і діяльність цього музею мають відповідати його дирекція, а відповідно це частина державної культурної політики. А якщо це була б, скажімо, якась приватна галерея, ну, очевидно, в них своє якесь бачення, очевидно, в них своя політика, вона не обов'язково має корелюватися з державною культурною політикою. Тобто, на ваш погляд, от культурний процес найбільше, його рух найбільше залежить від держави, від керівників держави, тобто від влади, ніж від людства, від суспільства? Та ні, мені здається, тут якраз ті речі, це я би, в принципі, не робив цього протиставлення. Мені здається, це теж, от ви запитали, як ми всі міняємося, так, як міняється суспільство. Мені здається, що одна з найважливіших якихось трансформацій, яка з нами відбувається, це розуміння того, що держава – це ти. От від тебе залежить дуже багато речей. І не слід перекладати все на владу, не слід перекладати все на державу. А державі потрібно допомагати там, де вона не витягує, там, де вона не саме чим, наприклад. Да, своєю безпосередньою включеністю в ті чи інші проекти. От хочеш зробити фестиваль, долучися. Хочеш зробити, скажімо, там якийсь вечір, зініціюй його. А державу треба підтягувати насправді. Тобто з нею потрібно не воювати і потрібно примушувати робити те, що вона має робити, мені здається. Тим більше, ну, знаєте, теж така річ, і це теж дається мені позитивне зрушення, ну, я часто, останнім часом бачу від представників державних всіляких структур бажання робити щось. От дійсно намагання включитися. У них це не завжди виходить, у них не завжди є достатньо якихось механізмів, тому що все-таки у нас державна машина, вона доволі таки інертна. Але часто можна побачити це бажання, це вже позитив. І все ж таки, окрім неякісного менеджменту, от які найважливіші проблеми української культури, на ваш погляд, рішення яких має стати основою державної культурної політики? Та мені важко говорити так глобально про державну культурну політику. Але знаєте, я вам скажу таку річ, от можливо, ми часто не усвідомлюємо, не помічаємо. Мені іноді здається, що багато проблем вони лежать в такій психологічній площині. От тому, як ми самі сприймаємо свою культуру. Тому що ми самі часто готові. А як українці, на ваш погляд, сприймають свою культуру? Та по-різному сприймають. А часто можна зустрітися з цим таким певним комплексом, що це наше і, відповідно, воно, мабуть, не дуже якісне. Це своє, і тому, мабуть, його можна проігнорувати. От якби хтось приїхав до нас, та, скажімо, там, зі Сходу чи з Заходу, ну, це, мабуть, щось якісне. А своє, ну що ж ми будемо своє підтримувати, якщо воно і так своє. Тобто ці музиканти, письменники ходять тими самими вулицями, що я. Ну що я буду ще платити за квиток, щоб потрапити до них на виступ. От є такий певний комплекс нашої вартості, і це, я думаю, суто психологічно, і це, я думаю, теж такий перехідний якийсь момент, який, очевидно, буде ламатися. Ну, аж учорашній концерт багато людей потрапили безкоштовно? Безкоштовно? Так. Там у нас квитки були. Квитки? Ну, звичайно, ми за квитки виступаємо. Ну, було, ні, то було пару друзів, яких запросили, але в принципі, ну, нам грік скажете, до нас ходять люди, нас слухають, і це дуже приємно. Добре. Слухайте, от що я хочу вас питати, яку роль взагалі відводити у сучасному культурному процесі молоді? Саме молоді? Ну, молодь зазвичай це, мабуть, найбільш активний споживач культури. Тобто я розумію, що частина людей зараз буде ображатися, що я застосовую до культури такі терміни, як менеджмент, споживач. Ну, от є в нас такий теж от читають молоді більше, ніж люди похилого віку. Вони, може, не аж на концерти вони більше читають, але вони більше приходять. Да. Звичайно, вони більше приходять на фестивалі, на вечори, на презентації, тому що, ну, в них, мабуть, більше вільного часу. Та в них є це бажання, в них більше цієї вітальності життєвої. Вони намагаються там якось для себе щось відкривати, не для себе щось шукають. Вони створюють собі кумирів, потім вони цих кумирів переживають та і створюють інших кумирів. Тобто, ну, зрозуміло, що це найбільш активний прошарок в культурному плані. І з молоді дуже цікаво працювати, тому що вони дуже відкриті. Старша людина, ну, вона схильна до такого, можливо, десь замовчення, можливо, десь спрацьовує вихованість, вона не завжди тобі скаже те, що вона про те думає. А молодих часто цих от гальмів немає, і це прекрасно. А якби ви стали міністром культури, українським міністром культури, з чого почали? Я би не став міністром, я би відмовився. Чому? Тому що я усвідомлюю всю складність цієї посади. Я з Євгеном Нищуком і товаришуємо, це мій приятель давній, і я розумію, наскільки йому важко.
Тобто він то працює в системі, створеній задовго до нього, да, система, яка там працює ще з 30-х років, і це насправді доволі консервативна структура. Він намагається її зламати? Мені здається, так. Да. Йому вдається це? Ну, іноді, так. Да, да. Якісь речі я бачу дуже позитивні. Те, що робить Мінкульт, ну, принаймні, от на рівні ініціатив, на рівні якогось бажання щось робити, це позитивно. Інша річ, що це не завжди вдається. І знову ж таки, це специфіка нашого державного устрою, наших функціонування нашої держави як такої. Угу. А що не вдається? От... Не вдається модернізувати культурний процес як такий, не вдається модернізувати державні культурницькі інституції, так? Починаючи там від таких навіть будинків культури, бібліотек і інших якихось таких локальних структур, закінчуючи це якимись всеукраїнськими ініціативами, літературними, театральними, музичними. Тобто щось здається, щось не здається. Знову ж таки, знаєте, я далекий від того, щоб все заперечувати і займатися розповсюдженням зради та і конспірології. Мені здається, ми всі рухаємося в правильному напрямку. Щоправда, це шлях такий доволі важкий, він не такий швидкий, як нам би цього хотілося, але, ну, мабуть, інакше бути не могло. Ну, от ви кажете, що надто глибоко копати не хочете, але все ж таки я спробую вас спитати от що, щодо морального етнічного стану українського суспільства. Яке воно наразі, та чи бачите ви якісь шляхи його оздоровлення? Морально-етичний стан суспільства? А та знову ж таки, мені це якось важко сформувати двома реченнями, але, ну, мені здається, що все не так погано, як декому здається. Та? Подивіться, скільки у нас, ну, от навіть дивіться, 14-й рік і волонтерський рух. Та? Скільки людей раптом включилися в ситуацію, скільки людей раптом зрозуміло, що вони можуть допомогти, що вони можуть підтримати, що вони можуть врятувати комусь життя, чи врятувати чиюсь долю. І насправді цей рух, попри те, що він трішки спав, все одно він до сьогодні дуже потужний. Знову ж таки, коли приїжджаєш на Донбас, бачиш, скільки там людей намагаються якось щось робити. Допомагають біженцям, переселенцям, намагаються працювати з місцевим населенням, намагаються, в принципі, щось робити. Це, мені здається, тут ознака якихось позитивних, здорових дуже тенденцій суспільства. А стосовно стану художньої культури в Україні, от з часів незалежності, кого з відомих українських діячів ви можете викреслити і чому? Та я можу згадувати десятки імен. Дивіться, я член Шевченківського комітету. Так. Це комітет, який вручає Шевченківську премію. І ми 2 роки працюємо, наша каденція, і страшенно приємно спостерігати, які твори подаються на цю премію, який високий рівень цих творів. От цього року, скажімо, в галузі образотворчого мистецтва отримав премію Павло Маков. Наш харківський графік, геніальний художник, як на мене, мабуть, один з найкращих графіків, в принципі, сьогодення. І це от наш сучасник, це людина, яка живе зараз з нами в один час. Або от я згадував сьогодні вже кілька разів Одеський художній музей, директором якого нещодавно призначили Олександра Ройтборда, та, одеського художника, якого я теж страшенно люблю, поважаю. Як на мене, це теж людина, яка от фактично вже війшла в історію української культури, і яка великою мірою цю культуру і формує, і презентує. І коли ти усвідомлюєш, що ти живеш от в один час із цими людьми, ну, ти раптом інакше починаєш відчувати і час, і простір, і, в принципі, себе в цьому часі і простір. Або, скажімо, ти згадував Сильвестрова, та? Геніального нашого композитора. Це теж наш сучасник, це людина, яка живе в один з нами час, та? І при цьому створює геніальні твори. 18 хвилин нашого ефіру вже позаду, залишилося всього 2, тобто наприкінці обов'язково просто не можна поцікавитися, над чим працюєте зараз, про що це і коли ваше нове видання надійде у продаж. Нове видання надійде восени. Тобто це нова книга вірш, вона називається «Антенна», 80 нових віршів. І в вересні ми будемо в Зеленому театрі в Одесі робити презентацію. Вже зараз, користуючись нагодою, запрошую всіх одеситів, приходьте, цікаво, поспілкуємося. Так. А працюю я зараз над оперою. Ми робимо оперу в Харкові. Серйозно? Так. Нова опера, сучасна опера про Василя Вишиваного, ерцгерцога австрійського, який 100 років тому хотів стати українським монархом. Угу. І воював він тут, до речі, десь біля Одеси, мені здається, був в Одесі 18-го року, якщо я не помиляюсь, проїздом. Так, то що це буде? Це буде опера? Це буде опера. В оперному театрі? В оперному театрі Харківському. Так, а чому, як взагалі там думка закралась? А до мене звернувся мій хороший приятель, який цікавиться Австрією, і запропонував зробити щось,
якийсь культурний продукт, який би от, власне, поєднував Україну і Австрію. І ми згадали, що є ж така постать, як Василь Вишиваний, племінник Франца Йосипа ІІ, який, власне, хотів стати королем України. Дуже цікава колоритна постать, незаслужено так призабута в нас людина, яка брала участь в страшенно важливих історичних подіях. Тобто це треба чути і бачити. Ми так з нетерпінням чекаємо осені. От 20 секунд вам дарю для того, щоб ви у ці квітневі дні побажали чогось усім нашим містянам. А те, що хочеться побажати весни, вона в вас почалася, це теж от ознака Одеси, що тут завжди трішки тепліше. Ти приїжджаєш сюди і трішки більше сонця, трішки інакше повітря. Тому всім весни, всім добра, всім радості. Ну і всім нам перемоги і миру. Дякую вам за те, що до нас завітали. Забирайте трохи нашого сонця із собою. Спасибо. Та повертайте потім, коли приїдете назад. Український поета-письменник, ще й музикант Сергій Жадан сьогодні був гостем нашої студії. Ви дивились інтерв'ю дня. До зустрічі. Дякую вам. Спасибо.